Скористатися комп'ютером, знайти необхідну інформацію, покращити навички цифрової грамотності та ще чимало послуг зможуть отримати відвідувачі освітнього хабу цифрової освіти, відкриття якого відбулося напередодні на базі Хуської публічної бібліотеки. Сьогодні для нашої бібліотеки важлива подія, адже у нас відкрився хаб цифрової освіти. Це національний проект Міністерства трансформації України разом з Українською громадською організацією «Українська бібліотечна асоціація», який започаткував розвиток цифрової грамотності, де є бібліотеки ключовим елементом. Хуська публічна бібліотека також долучилася до цього проекту, і ми стали учасниками, долучилися до мережі понад 6 тисяч хабів цифрової освіти. Хаби цифрової освіти – це простори, де кожен може оволодіти цифровою грамотністю та отримати доступ до сайту «Дія освіта». Наш хаб цифрової освіти – це місце, де кожен користувач, громадянин нашої Хуської територіальної громади має можливість безкоштовно отримати цифрові навички на національній платформі «Дія освіта», підвищити свій рівень цифрових навичок, отримати нові знання, а також скористатися різним переліком послуг, які буде надавати наш хаб. Це і створення електронних скриньок, користування соціальними мережами, навчання офісних програм Word, Excel, PowerPoint. З метою покращення якості надання послуг хаб поділили на три зони. Це в нас читальна зала, де в нас облаштований ноутбук, маємо принтер, де людина може прийти собі знайти інформацію, якщо їй ж треба обробити документ, роздрукувати собі, посканувати, зробити ксерокопію. В читальному залі, якщо тут маємо якийсь захід, чи то тренінг, чи то майстер-класи з дітьми, чи взагалі в нас екскурсія, у нас є можливість, і ми зробили, і ще у двох наших відділах зони обслуговування хабу. Це у нас відділ абонементу обслуговування і відділ методичної та інформаційної роботи. Ціль проєкту – просувати цифрові знання, навички та вміння, актуальні в сучасному світі. Жителі громади матимуть можливість проходити різноманітні тренінги, покращити власне життя та життя громади. Цифрова освіта на базі нашої бібліотеки – це надзвичайно хороша ініціатива, тому що наша громада, молодь, люди всі різної вікової категорії можуть здобувати навички майбутнього, здобувати цифрові знання різних напрямків і для старших людей, і для молоді, і для взагалі для всієї громади. Це актуально на зараз, на теперішній час, це дуже актуальна тема, тому потрібно її розвивати. Цей проєкт наразі є дуже необхідним та важливим для молоді, каже пані Тетяна. Тож надалі планує співпрацювати з хабом, аби сприяти розвитку краю. Я думаю, що ця тема дуже перспективна, розуміючи те, що сьогодні наша держава працює в цифровому, скажімо так, в цифровому варіанті майже всюди. І ця галузь буде розвиватися, звичайно, що чим далі, тим більше. І це надзвичайно важливо, особливо для діток наших, які будуть будувати цю країну в майбутньому. І воно їм потрібно щодня і щохвилини. Хаб працюватиме з вівторка по суботу, має безперебійне підключення до електроенергії та мережі і відкритий для всіх охочих навчатися цифровій освіті.